Раніше громадяни з вадами слуху, які зверталися до сервісних центрів МВС, спілкувалися з консультантами за допомогою паперу. Писали запитання та описували послугу, яку хочуть отримати. Співробітники відповідали також у письмовому вигляді. Це було незручно та забирало багато часу. Сьогодні в сервісному центрі МВС презентували пілотний проєкт, який дозволить людям з вадами слуху швидко та якісно отримувати адмінпослуги. Ця новація запроваджується насамперед для того, щоб кожна людина, яка буде звертатися до нас, мала змогу не відчувати будь-яких обмежень, а користуватися всіми тими послугами, які ми можемо запропонувати. Для спілкування тепер достатньо планшету. Консультант натискає на екрані кнопку «Дзвінок перекладачу» та викликає людину, яка за допомогою жестової мови знаходить послугу людині з вадами слуху. Сергій займається ремонтами квартир. При цьому чоловік нічого не чує. До сервісного центру МВС він прийшов, аби дізнатися про порядок переоформлення автомобіля і одразу скористався новим сервісом. Доброго дня. Центр перекладачів жестової мови. Чи можу допомогти? Чоловік за допомогою жестової мови ставить запитання. Дівчина озвучує його для консультанта. Його відповідь дівчина за допомогою жестів доносить до Сергія. Це краще, ніж раніше було. Раніше було б від переводчика, спілкувати бумажки письменно, переписувати. А тут прямо через онлайн, через переводчика, неудобно просто і все. Ну, понравився дуже, да. Віталій Потапчук розробив програмне забезпечення для людей з вадами слуху, яким відсьогодні користуються в сервісному центрі МВС. Сам чоловік також нічого не чує і тому розуміє проблеми, з якими кожного дня стикаються такі люди. Слухового чоловіка – це свій язик, своє мислення, другий спосіб предоставити мисль, донести ту інформацію до слухаючого чоловіка. Такий сервіс уже працює в Києві, Львові та Одесі. Його планують тиражувати по всій Україні. Юлія Черкаська, Олександр Славний, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».